наші публічні бібліотеки міста Сміли долучаються, звичайно, до всіх святкувань 30-річчя Незалежності України. І в тому числі ми зробили, організували такий в онлайні захід. Це челендж «30 книг до незалежності». Ми відслідковували, як люди креативно інших професій підходять до цього питання. І от, наприклад, ми бачили, як журналісти 1+1 канала підготували 30 років до незалежності, і кожен рік вони показували ті досягнення, які Україна зробила в певний рік. І так вони 30 передач підготували. Ми вирішили зробити 30 книг до незалежності, оскільки ми бібліотека, і, звичайно, сама головна наша мета – це промоція книги. І за 30 днів до незалежності, починаючи з 30 липня, ми щодня показуємо відеоролик, сюжет бібліотечний про якусь певну книгу, яка таким чи іншим чином пов'язана із незалежністю України. Це і наших сучасних українських письменників, які на сьогоднішній день живуть і пишуть. Наприклад, ми почали челендж наш із книги братів Капранових «Незалежність нашої України». Так, дуже кольорова книга про історію України, історію незалежності. І далі ми продовжували кожен філіал, кожен відділ бібліотеки. Підготував по 3 відеоролика, якраз ми прорахували, що було 30. І ми щодня, і в суботу, і в неділю ми виставляємо ці ролики. Дуже приємно те, що кожна бібліотека підійшла креативно до цього. І навіть залучились читачі наші, користувачі, не лише працівники бібліотеки. Читачі рекламували ту книгу, яка їм сподобалась, яка на них якесь враження наклала. І в тому числі, до речі, і Тараса Шевченка не один раз навіть читачі зачитували вірші, і це із Кобзаря, і інші його твори. Потім була, звичайно, реклама книг про війну на Сході, сучасні наші книжки. Це і в тому числі Ліна Костенко. Була реклама книги у нас, це зробила вона, і це також зробила вона, про українських жінок, які внесли великий вклад в розвиток України, і мистецтва, і культури, і історії, і так далі. Тому челендж був підхоплений всіма колегами. Він дуже такий, скажімо, резонансний. І область теж нас підтримує в цьому плані, і навіть колеги з області долучаються. Тому я вважаю, що це такий гарний, цікавий проєкт в онлайні, тим більше будь-хто може написати хештег «30 книг до незалежності» і переглянути всі наші відеоролики. До Дня Незалежності, до святкування вже ще є час, тому я запрошую, будь ласка, користувачів, приходьте до нас, рекламуйте свою улюблену українську книгу і долучайтеся до нашого челенджа.